Суд зобов'язав Кабмін оплатити газ для населення. Київський апеляційний адміністративний суд підтвердив зобов'язання Кабінету міністрів виплатити компенсацію Національній акціонерній компанії «Нафтогаз України» за поставки природного газу населенню за певною урядом ціною 6879 гривень за 1 тисяч куб, м, 4942 гривень за 1 тисяч куб, м, без урахування транспортування і ПДВ. Про це йдеться в рішенні суду від 3 жовтня, передають українські новини. Згідно з матеріалами, в законодавстві чітко визначено право суб'єкта ринку природного газу, на якого покладені спеціальні обов'язки на отримання компенсації економічно обґрунтованих витрат і обов'язок Кабміну визначати джерела фінансування і порядок визначення цієї компенсації. При таких обставинах, колегія суддів погоджується з висновком суду першої інстанції про задоволення адміністративного позову. Рішення набуло чинності 3 жовтня. У 2016 році «Нафтогаз» отримав чистий прибуток у розмірі 26,5 мільярдів ГРН, а у 2015 році компанія отримала чистий збиток у розмірі 27,7 мільярдів гривень. При цьому компанія отримала збиток у напрямку діяльності оптова торгівля газом у розмірі 2,9 мільярдів гривень. 40 збитку обумовлено реалізацією газу споживачам, які підпадають під дію спеціальних обов'язків, населення і підприємства ТКЕ. Нагадаємо, що у липні окружний адмінсуд зобов'язав Кабмін компенсувати «Нафтогазу» збитки від поставок газу для населення. При цьому Кабмін відмовився платити за газ для населення і подав апеляцію на рішення окружного адмінсуду. Кабмін пояснив своє рішення тим, що нинішній рівень прибутку «Нафтогазу» виключає виплату будь-якої компенсації за поставки природного газу населенню за так званою спеціальною ціною. Віце-прем'єр-міністр Володимир Кістіон заявив, що компанія не несе ніяких економічно обґрунтованих втрат від покладання на неї обов'язків постачати газ населенню за спеціальною ціною, 4942 гривень за 1 тисяч куб, м. За матеріалами сайту news.gr.com.